Всім привіт! І сьогодні ми змайструємо стародавню українську прикрасу, яка носить назву очілля. Вона вважається вже давно забутою прикрасою, але я її трішки осучаснила і пропоную вам змайструвати таку прикрасу разом зі мною. Як ви вже здогадалися, такій прикрасі дісталась назва через те, що вона вдягалася переважно на чоло. Тому ми зустрічаємо в деяких джерелах ще і іншу назву чільце. Звісно, у нас буде більше така осучаснена прикраса, яку ми будемо робити за допомогою репсових стрічок. Можна використати також будь-які атласні стрічки, якщо вони цупкі і якщо на них є гарний малюнок. Також нам знадобиться дріт, товщину ви зараз побачили на екрані, довжина дроту 40 см. І саме такої довжини нам знадобиться стрічка, яку ми пізніше будемо наклеювати на фетрову основу. Я беру, прикладаю до початку стрічки дріт, ось так, як ви зараз бачите на екрані, і фіксую собі, що ми маємо відрізати. Проводжу пальцями, далі я відрізаю цю частинку, яка є зайвою. Обов'язково після того, як ми відрізали зайве, ми беремо запальничку і обробляємо краї, щоб наша стрічечка не торочилася. Також для роботи, для каркасу нам знадобиться фетрова основа. Зовсім невеличкий відрізочок довжиною стрічки та дроту, який ми підготували раніше. Краєчки смужки, яка нам знадобиться, можна оздобити за допомогою фігурних ножиць, так як я зараз роблю, ви бачите на відео. Але це робити не обов'язково, просто я люблю, щоб і виворітна сторона виробу була теж красивою. Оскільки в мене не було довгого відрізка фетру, то я беру дві полосочки і склею докупи, ось так. Головне, щоб ми вдали, щоб ширина полоски була одинакова більш-менш. І тепер ми, звісно, зайву частинку пізніше відріжемо. Для того, щоб розмір прикраси регулювався і його могла вдягнути навіть дитина чи дорослий, нам знадобиться ось така резиночка, невеличкий шматочок. Ширина резинки в мене 1.5 см, а довжина 13 см. Ну, це плюс-мінус, ви можете брати більше чи менше, як ви вважаєте це потрібно. Так, тепер ми беремо фетрову оцю полосочку, беремо клеєвий пістолет, наносимо трішки силіконового клею на те місце, де ми маємо закріпити резиночку. Прикладаємо резинку і міцно притискаємо пальцями, щоб вона добре зафіксувалася. Якщо ви боїтеся, що силіконовий клей не приклеїть добре матеріали, то ви можете, звісно, користуватися будь-яким полімерним клеєм. Але скажу вам на основі власного досвіду, що жодна із моїх прикрас ще не відпала, тому все залежить від вас, наскільки сильно і міцно ви фіксуєте пальцями саме на початку нашої роботи. Ще раджу не наносити клей одразу на цілу полоску, а робити це поступово. Тобто нанесли трішечки, зафіксували гарно пальцями, провели так, щоб обидві заготовочки зафіксувалися одна до одної, і далі приступаємо до наступної частинки. Піднімаємо ось так от фетрову полоску, наносимо клей або на стрічку, або на фетрову основу, і знову фіксуємо пальцями. І так далі ми робимо зі всією нашою заготовкою. Відрізаємо зайву частинку, якщо вона, звісно, є, і ви, можливо, бачите вже у мене на відео, трішки забагато дроту вийшло, тому ми це прибираємо за допомогою щипачок.
Все, в принципі, наш каркас майже готовий, але ж ми зафіксували резиночку тільки з одного боку. Тепер ми акуратно розправляємо пальцями і формуємо кільце. Далі наносимо клей з іншої сторони нашої заготовки та фіксуємо резинку так само, як ми це робили на початку нашої роботи. Тепер приступаємо до оздоблення нашого очілля. Для цього я візьму стрічки шириною 2,5 см, беру репсові стрічки, так як вони виглядають красиво і дорого. А ще вони не затягуються, тому вони мені дуже подобаються. Я взяла 2 жовтенькі стрічечки довжиною 1,50 і 2 зелені довжиною 1,50 і 1 з малюночком теж довжиною 1,50. Ці стрічки ми в подальшому будемо складати на половину і робити такі невеличкі галстучки, які будуть спадати із задньої частини нашої заготовки, тобто з нашої прикраси. Тепер кінчики ми обов'язково або зрізаємо навскіз, або робимо ось такі пропорції, як в мене на відео, і обов'язково проводимо полум'ям запальнички, щоб кінчики стрічки не торочились. Тепер кожну із цих стрічок, які ми підготували, ми складаємо на половину, ось так, як в мене на відео. І тепер, увага, коли ми складаємо стрічку з малюнком, ми накладаємо зверху резиночку, ось так, як в мене. Далі робимо петельку, просуваємо кінчики в петельку і затягуємо вузлик. І в нас виходить такий невеличкий галстучок. Ми робимо це для того, щоб стрічки вільно пересувалися по задній частині очілля, а також, щоб гарно було видно малюнок. На свій власний розсуд ви також можете коригувати довжину стрічок, чи ширину навіть стрічок, або ж використовувати всі стрічки з малюнками, або ж використовувати стрічки з різних матеріалів – органза, парча, чи, наприклад, атласні стрічки. Це все залежить від вашої фантазії, а також від того, що є у вас в наявності. Як ви вже побачили, стрічку з малюнком я закріпила посередині нашого очілля, а далі кольорові стрічки я зав'язую по боках. І ось що у нас вийшло. Ось така краса вийшла. І зверніть увагу, що ми повертаємо ось цими вузликами саме наверх нашої заготовки. Ось так у нас це буде наша лицева сторона. Тепер ми будемо прикрашати нашу заготовку різними декоративними квітами. У мене це будуть соняхи, ви можете використовувати будь-які інші, відповідно до малюнка вашої стрічки, чи вже справді на ваш смак та розсуд, чи що у вас є в наявності. Соняхи у мене діаметром 9 см та менші соняхи я взяла діаметром 7 см. Також ви можете оздобити очілля помпончиками, листочками, різними дрібними додатками, тичинками чи калиною. Кінчики листочків я прибираю, ось так, як в мене на відео. І приблизно на один бік я використовую 4 великі листочки. Ви можете також використовувати більше чи менше, не обов'язково все робити, як в мене на відео. Я показую тільки, як це робила я, а ви вже собі вирішуєте робити це так, як я роблю, чи робити по-своєму. Обов'язково обробляємо кінчики наших квіточок, щоб гарно зафіксувалися шари, квітки, і щоб вона не розпалася. Я роблю це таким чином. Припалюю кінчик квіточки і далі притискаю до запальнички, наприклад. Або ви можете зробити це
до будь-якої твердої поверхні. Далі я беру дві найбільші квітки і за допомогою силіконового клею склеюю їх докупи, щоб воно виглядало красивіше. Тримаю кілька секунд пальцями, а тим часом наношу клей на очілля та буду приклеювати листочки. Листочки приклею хаотично, приблизно так, щоб з однієї сторони було два листочки і з іншої сторони теж симетрично, щоб було два листочки. Можна клеїти по-різному, це також на ваш власний розсуд. Також для роботи я використаю ось такий декор. Це ось такі білесенькі гілочки, які розбавлять трішки наші соняхи і додадуть такого більш жвавішого вигляду. Далі ми приклеїмо соняхи, які ми склеїли раніше. Повертаємо склеєною частиною до голівочки, щоб соняхи гарно лягали на заготовку. І там, де в нас більше дірка, ми будемо вклеювати маленький сонях. Або ж, наприклад, якусь іншу квітку. Як я вже сказала, не обов'язково використовувати такі ж квіти, як у мене. Ось, я заклеїла ту дірочку, яка залишилася. І тепер по три різні боки я ще вклею ось ці біленькі гілочки, які я вам щойно показувала. Так само ми працюємо і з іншою стороною, з паралельною. Приклеюємо спочатку листочки і далі квіточки, потім декоруємо гілочками. Все, наша прикраса готова, майже готова. Залишилось повернути правильною стороною вузликами догори і наклеїти бірочку хендмейд за бажанням. Ну що ж, а тепер примірка прикраси. Ось моя моделька Любава, яка вже знаходиться на моєму робочому столі. Правда, трішки освітлення заважає і зображення не таке чітке. Але я думаю, що вам зрозуміло і добре буде видно, достатньо добре буде видно, як вдягається прикраса. Ось так вона вільно заходить на голову і за рахунок того, що ззаді знаходиться резиночка, прикраса розтягується і може використовуватися як на дитячий, так і на дорослий вік. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поділись з другом, напиши коментарик та постав лайк. А також приходь до мене в TikTok ефіри та підписуйся на Instagram, там дуже багато корисностей. Всім па-па, з вами була Любов Стасюк.